Друже мій, я вітаю тебе на моєму каналі та прошу буквально декілька хвилин твоєї уваги, бо це дуже важливо. Сталася така ситуація, що цей канал під загрозою свого знищення або зникнення, як буде зручніше. І ось в чому справа. Як ти бачиш, я регулярно викладаю відео про війну, новини з фронту та це дуже не подобається нашим добрим сусідам. Тож, вони весь час ставлять дизлайки, вони кидають скарги на мій канал, і він поступово зникає з простору Ютубу з рекомендацій. Навіть ті, хто на мене підписаний з дзвіночком, не бачать вже виходу нових роликів. Та я цей шлях обрала свідомо. Я знала, що так буде. Але я обрала Україну, обрала нашу перемогу на користь монетизації. Я розуміла, що можу взагалі втратити канал, як втратила свій інстаграм. Та я ні про що не жалкую, бо разом з вами ми робимо велику справу, ми допомагаємо нашим бійцям, які нас зараз захищають. Але я все ж таки подумала, нас багато, тож ти, саме ти, можеш допомогти мені зробити так, що все ж таки цей канал виживе. Що треба зробити? Тобі треба обов'язково бути підписаним. І якщо ти бачиш моє нове відео, будь ласка, зайди і напиши якийсь коментар. Постав свій лайк, постав вподобайку. Якщо тобі не складно, постав собі дзвіночок. Та я думаю, що це дуже мені допоможе. Ніхто з блогерів в Україні не викладає стільки інформації про війну і не викладає відео про війну на свій канал, бо це просто смерть. Для Ютуба, для каналу, який має розважальний контент, це для нього просто смерть. Я це розуміла, і це розуміє кожен блогер. Тож ніхто не хоче просто ризикувати своїм каналом. А для мене це, знаєте, 3 роки я працювала для того, щоб отримати таку аудиторію, для того, щоб вам було цікаво. Дуже багато подорожувала, дуже багато часу, сил, енергії, фінансів вкладено в цей канал. Тож, я не буду лукавити, я не хочу його втрачати. І сподіваюся, що ви мені з цим допоможете. Я дуже добре знаю механізми, за якими працює YouTube. Я вже тут не новачок і знаю, що коли кидають скарги на канал, знаю, що коли з'являються дизлайки, YouTube це бачить, думає, що в мене неактуальний, поганий контент і забирає мене з рекомендацій. Тобто, отак воно все влаштовано. І це, в принципі, логічно. Тож, треба зробити так, щоб YouTube зрозумів, що мій канал такий хороший, щоб цих лайків, щоб коментарів, щоб підписок було більше, ніж дизлайків. Та ще, знаєте, не тільки русня кидає палки в мої колеса, ще я розумію, що люди втомилися від війни, і коли я викладаю відео, новини з фронту, їх дивиться набагато менше людей. Бо не хочуть вже поринатися в цю всю історію. То через це також, звичайно, що дуже-дуже гірше становиться справи. Тобто, це просто така тотальна інструкція, що робити для того, щоб втратити канал. Оце робити так, як зараз роблю я. Друзі, отаке у мене до вас є прохання, тож я сподіваюся, ви його не проігнорите. Я дуже дякую кожному, хто мене підтримує. Дуже дякую кожному, хто підтримує армію, ЗСУ, хто допомагає нашим волонтерам-риболовам, які працюють на фронті. Ви найкращі. Це вам. І до зустрічі на воді. Та якщо тобі не складно, прийдись по моєму каналі, подивись відео, які ти не дивився, постав на них вподобайку, напиши якийсь коментар. І, звичайно, що, будь ласка, постав дзвіночок. І це дуже-дуже-дуже мені допоможе. Дякую тобі. Ще хочу сказати, що я відкрила спонсорську підписку у каналу, тож вона коштує $2 на місяць. Тож якщо ви її оформите, ви підтримуєте мій канал, YouTube буде бачити, що він цікавий людям, що, а тим паче, якщо оформляється спонсорська підписка, це взагалі, топ of the top, що люди готові
платити гроші за підписку на канал. До речі, за це буде ще окремий контент для спонсорів свого каналу. Я роблю попередні випуски відео, вони перші бачать відео на каналі. Я проводжу окремі прямі ефіри, там заздалегідь пишу за свої риболовлі. Ну, чесно кажучи, всі, хто зараз підтримують мій канал, вони його підтримують просто от заради того, щоб підтримати. От і все. І я скоро зроблю якийсь розіграш цікавий для своїх спонсорів, бо зараз гівавеї в інстаграмі або на ютубі не на часі, а для спонсорів, я думаю, що можна таке зробити.